Всім привіт! Сьогодні я приготую New York Sour. Цей коктейль є модифікацією легендарного віскі Сауера. Цей коктейль я вже готував у себе на каналі, можете подивитись десь тут за підсказкою. Але якщо коротко, то це коктейль з віскі, цукром і лимоном. Звичайний сауер. Історія цього коктейля починається десь у 1880-х роках у Чикаго. Саме там в ті роки з'явилась мода додавати в коктейлі кларет. Це сухе червоне вино із Бордо. А вже популярність це здобуло у Нью-Йорку у 1900-х роках. Звідти ж, власне, і назва New York Sour. Готувати я сьогодні буду його на основі не теннессійського віскі, який я використовував у віскі Sour, а використаю житній віскі Bulleit Bourbon 45 обертів. Є цікава історія з тим, як мені дісталася ця пляшка. Коли зачинявся заклад, у якому я працював, мені сказали списати його і вилити, бо вона була відкрита і її було нікуди дівати. Я відразу подивився в інтернеті, скільки вона коштує, і коштувала вона 900 гривень. Це приблизно $30. У мене в голові відразу з'явилася сцена з легендарного фільму. Взагалі ось вона. Разбить? Разбить? Пол-литра. Пол-литра. Дребезги. Конечно, в дребезги. Да я тебе... Саме ця сцена, мабуть, точно передає, що я відчував тоді, і, звичайно, я забрав цю пляшку до себе додому. Так вона опинилась у мене в моєму барі. Також нам знадобиться цукровий сироп, звичайний, один до одного, лимонний сік і червоне вино. Звичайне, сухе, не з Бордо, звичайно, але теж непогане сухе вино. Ну, як мінімум смачне. Наберемо відразу льоду в нашу склянку. І почнемо збирати наш коктейль. Так, спочатку візьмемо віскі, нам знадобиться 50 грам. Потім цукровий сироп, десь 20 грам. Буде достатньо. І лимонний сік. – 15 грам. І добре пошейкуємо. Візьмемо стрейнер. І тепер основне, що відрізняє його від звичайного віскі Сауера, це червоне вино. Його легше налити через ложечку. Можна так наливати, можна по ложечці, як уже зручно. Тут нема чіткої рецептури. Це досить десь 20, може 25 грам, не більше. Прикрасити можна лимонною цедрою, трохи додамо масел. Отак от зробимо спіральку. Нехай всі масла потраплять і просто отак от зверху покладемо. Ось такий коктейль у нас вийшов. Давайте його спробуємо. Це можна прибрати, воно потрібно або тільки для подачі, або для гарної фотографії. На першому плані у нас, звичайно, вино, бо воно, як не дивно, зверху лежить. Але після відразу відчувається знайомий смак нашого коктейлю віскі Sour. Чесно кажучи, з Bulleit Bourbon він смакує набагато краще. Такий більш міцний, не такий солодкий.
І взагалі прекрасний коктейль. Що ж, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі, можливо, які коктейлі ще приготувати, або як вам ті коктейлі, які я готував вже до цього. На все добре! Пам'ятаю, як я перший раз його продав. Я як жінці його втюхав аж 2 коктейлі, хоч вона і так не хотіла пити коктейль з червоним вином сухим. Ну, а що робити? Довелось.